Я був в Житомирі, ходив коли водили. Ти не замість того? Ти не замість того бородатого? Я замість того. Хоров є, хоров? Нема того. Замість бородатого. То русявого бородатого. Є чорний бородатий. Хорова, так. Він же там буде, правда? Так. Що за кордон? Ну, в Словакії. Він грав там по-другому. У нас довго не грав Зіновіч, чим я його згадав. Тоді в нас була команда дуже сильна, то через що він може і не дуже виділявся. Як Вася Лавренюк виділявся туди, так? Да? Це що по чому? 17-й бігав по нашому тут фланці. Це назад, ліво, озір. Там там? Дивись, їм грають, але щоб ми сиділи, щоб вони зв'язку замінні, бо як вийшли ігри, то вони сидять навіть. Такі сидять. Баранчу. Браво, Оля! Він сам прийде, сиди! Браво! Оля! Поїдемо!
легше було з ними грати. Вони атакували. Тепер сидять в обороні. Вони розкривали. Це внук оцього, що в нас кінотеатром завідує. Право зразу віддають, нема нікого. Я за таке треба штрафувати. Підстав не було для того. Для чого був? Які підстави? Я за що думаю, я розумію, боротьба, я так бачу, що він явно програє. Наряжай десятку! Ноги вираз підмічаються. Thank you.
Саш, ну чи придуши, Саш, не в одне, Саш. Були погане, Саш. Але! Сам, сам! Величко. Хіба з жовтим місцем? Родом і з поїздками не знаю, що це тоді. Саша, пий! Відійшли! Край! Романович сказав. Кому? На матері. А, на матері, кому? Ну, я щось не слухаю за цим. Вдома. По кучу вдома. По кучу яка у вас? Хмельницька чи яка? Хмельницька, Коломия. Які? 1-2. Це з Малинського. Я понял, Пожок не грав сьогодні? Що? Пожок. Пожок. Де? На район.
За Юру? Ну. Я не знаю, я не приглядав, що у вас там не сходить. Давай, Саня, сюди. Бурокарці чи що? Ні, стояв цей. Жесть. Сам спокійно. Є в його пас? Ні, він ні. Видно, що він орієнтується в грі. Є пас і тримає м'яча. І там же ж він відібрав, коли гол, да? Так? Це, по суті, два його. Ні, що ви рухаєте? Ісус. Давай, давай. Ти ж вам ісус. Куди його вибив? А зупинюй тихо сюди. Чи дорогі пішки, вони тисячі. Кують. Сам спокійно дивись, мені нікого. Назад йому віддай. У нас він є тут простор, дивись, немає нікого. Ну, даю. Зразу скинь десятому. Мюллер там сидит. Да. Тут урожай, не знаю. Вы купили какой-то не там? Да, я пятый. Ну, а я буду забыть. Ну. Пятый. Наши. Не буду, я стану Я не знаю. Ну, 25 гривень. За те, що витратили. На пол дров. Ну, нічого, які? Кому? І ніхто не рахує. Праці ніхто не рахує. Ну, а що машину заправляти? Я не рахую. Не праці. Праці ніхто не рахує. Ну, немає, немає. Коцик вже 2 роки. У мене ж тут 500 його є. Ти навіть 300 це зібрали, скільки ми зібрали.
6 чи 7 мішки. Ну, навіть не строк, там двох чи двох чоловік. Так. Добре є, добре, молодець, молодець, добре є. Жадні, що просто. Ні, ні, він все правильно сам бив, все правильно гарно бив, якби там. Так, так! Просим, так! Це таке Бузнюк тоді, да? Маленький. Да. Це був гарний гол. Такої вісти, Забитися, що це помісно. Пойдемо,
Зразу 10-му сам стоїть. Лёша, скидай сразу. Десятый, иди на порядок, нужно маку ему дать. Я тоже хотел сказать, что я люблю.
один з наших зарежнів в Канаді. Вони зробили мені дібрати нашу сьогодні, написано, поправ, розстрілюємо після смерті оправдання. Все, сиді. Ну-ну. Розстрілюємо після смерті оправдання. Руки можна! Ну, тільки поліки, так, я питаю бачити. Дякую. Передайте. А, то і по гості прокол, бо люди він не відпускають на перебування, люди не мотує. Ні, мене не буде, я ж натучив. Ну то що зробити? Вже так, хай це. А ні, то тоді ми знайдемо, ми з ним говорили сьогодні, ми знайдемо час тоді об'їхати 2-3. І тоді вже до якоїсь події чуть пізніше, якщо є така можливість. Ну то просто залишити їх, а тоді ми там зберемо і тоді буде нормально, до чого спривувати. Ну, так, це буде правильно. Бо кажу, я так само, так само і по-гостянськи. Я серйозно говорю. А, вечором він має їхати. То давайте такого, він мене набере. Як буде з Києва їхати, я вас сюди наберу. Сам! А це ми поки що залишаємо. Мабуть, і по гостій школі так само. Ні, ну мається в виду, що так само він же ж хоче потім... Добре, є. Зараз немає з командою зустрічатися, немає. Давайте в залку. Так, всі з волі. На роботі щось. Чого хочеш, стоїть? Хорошо, давайте все. Ліво! О, хороший. Молодец. Хороший. Молодец. Ваша ли я? Да. Хороший. Молодец. Я вам. Все. Убираемся.